наша квіточка. Святослав Паламар вдруге став батьком. У легендарного азовця Калини 2 липня у Тернополі народилась донечка. Малеча мирно спить, а мама пригадує, як з чоловіком довідались про вагітність. Це такий подарунок від Бога, можна сказати, так. Дякувати Богові взагалі за це диво, що сталося. У нас є можливість переписуватися, є деколи там виходити на зв'язок з чоловіком, тому я йому повідомила таку радісну подію. Я відреагувала. Він дуже щасливий. Це підтримка, тому що хлопцям там тяжко. Святослава Паламаря з російського полону перевезли в Туреччину в вересні 2022-го. Згодом йому разом з іншими звільненими дозволили зустрітися з сім'єю. Антоніна з сином Лук'яном відвідали Святослава. Він і досі в полоні, хоч, можливо, не в такому жорстокому. А дружина уже з 2 дітьми чекає його вдома. Вони хочуть пошвидше додому повернутися. Тому навіть ми відмовилися від зустрічі з ними, щоб... Це якось повпливало на обміни, можливо, бо хочемо, щоб пошвидше повернулися всі хлопці. У нас першочергово це і наші всі азовці, які ще досі в полоні. Ім'я донечці Антоніна з чоловіком вже обрали. Назвали Квітославою. Про народження доньки Калина дізнався телефоном. Я йому написала, коли народила, та він не повірив відразу. Та. А чому? Так. Ну, бо там якось. Так. Неочікувано, бо це зранку, знаєте, то людина з просоння тут, я написала, вітаю з нашою квіточкою, у нас донечка. Під вікнами пологового на сестричку чекає Лук'ян з дідусем і бабусею. Тепер хлопчик вже в статусі старшого братика. Звичайно, радість, а тим більше, що родилась дівчинка, то... Сестричка, так, Лук'янчик? Ну. Розкажи, як тобі батьки повідомили, що буде сестричка? Що, хто що казав, мама чи тато? Мама. Що сказала мама? Що буде сестричка. Угу. А що має робити старший братик, ти знаєш? Охороняти свою дівчинку і любити. Клас, це тобі тато так говорив, так? Я сам дізнався, тільки що придумав. Ти будеш, коли вона виросте, з нею гратися, так? Звісно. Чоловік міг зателефонувати до сина. І каже, Лук'янчик, в тебе буде сестричка, тому поки мене немає вдома, ти відповідальний в нас за сестричку, маєш оберігати і маму, і сестричку. Тому він сказав так, звичайно, буду піклуватись і про маму, і про сестричку. Старший син подружжя Паламарів народився у Маріуполі. Тоді теж було спекотне літо, пригадує Антоніна. А ще згадує холодний лютий 2022-го, коли покидали місто. Чоловік 14-го року в Маріуполі, а я приїхала до нього 15-му. І вже там влітку народився наш синочок Лук'янчик в 16-му році. Каже, що було тоді таке спекотне літо, гарне, чудове місто. Море хлюпоче під боком, так. Ніхто не очікував, звичайно, такого повороту подій. Боляче і хочеться, щоб за це відповіли. Відповіли перед Богом і перед людьми. У лютому поїхали. Так. Чоловік вас попередив, чи вже коли почалися? Ні, він попросив поїхати до батьків малого відвезти. Я хотіла відвезти малого і одразу повернутися. Я приїхала 22 лютого, а 23-го у нас вже не поїхала назад. То. А далі були події Азовсталі. Мужня оборона, наказ вийти в полон. Чоловік Антоніни разом з сотнями воїнів покинули Маріуполь. Багато з них досі в полоні. Вони боролися за нові життя. За життя Квітослави і сотень маленьких українців та україночок. Щоб майбутні покоління не знали, що таке війна.